В Івано-Франківську оголосять новий конкурс на обслуговування усіх парковок в місті. Відповідне доручення отримав директор департаменту комунального господарства Михайло Смушак. Аби винести на найближчий виконком відповідний проект рішення. Обов'язковою умовою для обслуговування парковки буде встановлення паркоматів. Нині левову частку парковок у місті обслуговує комунальне підприємство «Сервіс Авто». Утім, на його роботу є чимало нарікань. До того ж, фірма боргує у бюджети різних рівнів. Відтак, міський голова доручив провести новий конкурс, аби на всіх парковках встановити паркомати. Будь ласка, хто хоче, нехай бере парковки, встановлює паркомат, парковки віддаємо. Хто хоче, нехай бере на конкурсі. Патрульна поліція взялася за авторагулів, що паркуються у недозволених місцях. Відтак франківці почали просити у влади багаторівневу парковку, а для цього навіть створили електронну петицію. Є дуже багато звернень, дуже багато прохань навести порядок, так як парковщики знімають плату за паркувальні місця, при тому дають якийсь талон. Не зрозуміли, що має, якщо не помиляюсь, постанова Кабінету міністрів, що має бути паркомат або касовий апарат. Наразі міська влада розглядає можливості будівництва багаторівневої парковки. Перша така споруда може з'явитися на Сахарова поблизу недобудованого торгового центру.